Я внизу стою, заберешь меня здесь, нормально. Там промоина большая посередине, и все, так нормально. Хорошо. Давай помалу. Поехали на Пикуй. Держись. Тихо, тихо, хорошая собака, хорошая собака. Хорошая собака. Я здесь.
Рада. Ну він завтра має бути добре, коли се настоїть там нормально, то все. Уж рано. Той борщ він стає, коли має більше. Аккуратно. Что-то примерно так же, Митя, давай. Тикай. Давай, ехай помалу. Дай він лізе, ну. На переднем. Тебе рація, я його, ти з ним говориш по рації. Митя, блокировку включи заднюю. Все, що має на включення. По траве хочешь. Ти назад, уже назад їдучи, ставай на траву, бо не тронешся. С травы начинай ехать. Проскакивай мимо меня. Та давай ти до нас сядеш. Наверх, наверх, наверх. Давай. Ти що до нас сядеш? Ехай до конца, я сяду за ребят. Антошу, давай! Я и постоять могу, блин, там есть за что держаться.
ще блокировку. А чекай, раз не йде далі, бо він може тут. Ні, скажи.